Звуть Габо. Я його шукала цілий день чого, а він бавився з кітками. Але я його знайшла. Знайшла ввечері. Він прийшов додому, з'їв його їжу і пішов далі бавитись. Така от собі історія про кота і про мене. Сьогодні світить дуже гарне сонечко. Весна на дворі, квітки співають, метелики літають, птички співають, зелені дерева навколо, будинки гарні, жовті, зелені, блакитні, радуга вон виступила. Батько, який теж мене любить. Завтра я поїду в Київ, нарешті. Пока!